Ви сьогодні подивилися кілька об'єктів, дивлячись на які ви зможете зрозуміти, як сміття закінчує своє життя, виходячи з контейнерів і попадає на наш полігон. За мною сортувальна станція на 50 тисяч тонн на рік переробляється відібраного пластикового і металевого сміття. Справа від мене майданчик, на котрому виробляється так звана ґрунтова суміш. Це переробка відходів зеленого господарства, праці зеленбуду. Ну, всі рослинні відходи потрапляють туди. У нас у місті започаткована система роздільного збору сміття. І тому ви бачите, що якась невеличка частина сміття вже сортується і потрапляє до нас на полігон. Тут він сепарирується, відбирається, пакується в пілети, в м'які контейнери, а також, ви, мабуть, бачите, і металеву банку, пластик. Потім все це йде на переробку на підприємства України, в основному в Харківський регіон.